треба спитати у президента Порошенка, який був присутній під час цього корупційного шабаша. Щодо законопроекту про виведення капіталу, Порошенко казав про те, що цей законопроект готовий, там розробляється, доопрацьовується, але зрештою потім сказав, що його відкладають впровадження. Можна пояснити, чому? Мій заступник з питань економічної політики Віктор Галасюк, майбутній прем'єр-міністр при президенті Ляшку, дуже чітко на це питання вже відповів. Законопроект про виведений капітал – це фактично законопроект в інтересах олігархів. Не малого і не середнього бізнесу, а олігархів, сировинної структури економіки. І втрати бюджету будуть мінімум 40-50 мільярдів гривень. Ми пропонуємо іншу політику. Політику підтримки національного виробника, інвестиції у модернізацію, в оновлення основних фондів, у створення робочих місць тут в Україні, а не виведення через офшорні рахунки десятків мільярдів гривень, а потім буду за кредитами ходити позичати. Тому законопроект про податок на виведений капітал – це фактично олігархічний законопроект, який в інтересах великих корпорацій, але абсолютно нічого не дає для розвитку малого і середнього бізнесу. Ми пропонуємо протилежну податкову реформу, і ті ініціативи в парламенті, які зареєстровані, дають можливість якраз підтримки розвитку малого і середнього бізнесу, а не олігархів. Олігархи і так добре себе почувають. Порошенко, президент, розказував колись про деолігархізацію. В результаті деолігархізації в Україні залишився один олігарх – президент Порошенко. От і вся деолігархізація. А я б цю деолігархізацію, на відміну від обіцянок Петра Олексійовича, провів би за одну годину. Зібрав би всіх цих діятелів, яких називають олігархами, і сказав: «Ребята чи хлопці, від сьогодні для всіх однакові правила гри. І ніхто з вас, при всій повазі, не може бути в моєму кабінеті. На ринок рівні правила, однакові умови, чесна конкуренція, прозорі тендери, прозора приватизація, не так, як 4G украли мільярд доларів. І от вам і вся деолігархізація. А коли сидить головний олігарх в кабінеті з табличкою президента України, так там табличку поміняти треба. На псаді головний олігарх, головний продавець повітря коксохімічного для українців, головний ілюзіоніст, який впродовж 4 років отак махає, розказує, обіцяє, а в підсумку тільки в нього в кишенях є, а в народу нема.